Господи, Господи Иисусе Христе Боже наш, Сына Восхитительного, Ты нас поведаешь. Выруби нас, что нас прекрасили с Тобой сердца, смешно нам благами, что пошли Твои небесные Господи на все средства знамена. И управление сердца мы наполнили Твои сердца мечтата, что прогнание знищение всяку делать кукавца, а кожному слова Тебе будет. Вірю в любу Твоєму, подальше було воно захистом для душі і тіла від гори видимих і невидимих, і всяко зайдемо на житві і благодаті, бо Ти є Твоє свячен, і наче до Тебе на місце славу силаємо. Предвічим Твоїм Отцем, Пресвятим Благим, Жотворящим Твоїм Духом, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Сина і Святого Духа, на Пресвяті, Святу Пресвяті, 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 Боже, будь рядом. Яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Молим, собери скоріше. Дитя. Так, куби, даю вам хрещене і не молитвенне, щоб ви мені віддали внука хрещеного і молитвенного. Отак у нас кажуть. На. Крижу на руки зачало. Все. Тоді ми крижемо, я тобі візьму. Так, носочки знімайте з нього. Так, ми його тут вже тіло скупаємо. Так, тримайте. Господу помолимось, Господи, помилуй. Давайте посередині. Ім'я Твоє, Господи Боже, істинний, зрано Твого Сина і Святого Твого Духа, код руку мені раба Твого Олександра. Що сподобався прийти до Святого Твого ім'я, під боком Твоєї Твої схоронитися, визволи давні Твої спокуси наповні, я вірю на діто любові до теж мене. Він у тобі нині забороняє через нас побійся, видивись, що ти від цього створіння, що не вернувся не жатися в ньому. Не зустрічався з ним, або не дів у ньому ні вночі, ні в день, ніяк у пору, ні в холодині, видив своє пекло, де признаш великого дня судного. Побійся Бога, що понад кримі та їм духом жний та вчився створіння Твоє, і вживши великої сили скоро підбити. Підвися зараз під ноги Його, дай Йому перемогу над нечистими духами, щоб отримавши Він. Від Тебе, милість, подобався, безсмертний небесний, Твої тайні приносить славу Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу, помолимось, Господи, помилуй. Святий, Владико і Господи, Ти сотворив людину на образ Твій і подобий, дай йому жити життя вічного. А коли вона через гріх відпала, ти не породив неї через тіло? Народився перша стих віків, світло від світла,
Бога істинного, від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущого, з Отцем, що через Його все сталося. Він для нас, людей, і для нашого... Саша, саждись на попу. Саш. Слухай, не буду. Все. Насилення душі і тіла. Які твої страни передкували мене, що ходив свідами і заповіди твоїх. Кума, котра кума, візьми. Оксана, чи Валя? Господи Боже, все зрозуміло добра сонце, правди, ти засвітив сушим темний світ без постінчі, я винесу на твої бумажі, дані Господи Боже, на чужі сьогодні добре засвячення, чи розбряши помасти на ній, Господи, духом та в другій народі, на ухаші на батько, Олександр, та посвіні сьогодні вольні і невольні, сам, владику, серед сьогодні, подай їм печать дару святого самотінства. Печать дара Духа Святого. Печать дара Духа Що Христа хрестився, Христа зробився, Алілуя. Будьмо уважні, Русі, і Духові Твоєму премудрі, Господь просвіщені, ви спасити нікого боюся, Господь мудре життя мого страшуся, Господь просвіщені, ви спасити нікого боюся. Підеш до мами, підеш до нас. Ой, що дадемося тебе, Христа Бога нашого, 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 Христа Христа, ти просвітив світу. Мама! Мама! Господа,
пожалуйста, стремлюсь к купле, украшенце, сушеный праве. Благослови и цю дитину на голові, хай буде твоє благословення. І як полицяти пророкисту Моїсея Давида Божого, Олександра, рукою мене грішно, зійшов до нього духом твоїм святим, що добре зростаючи до глибокої старості, доживши просою тобі бачу часу до свого дитянського, бо ти на душа та слава часі поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Таїнством хрещення дивилося над внуком, над синочком і над похресником вашим. І сьогодні хресні батьки взяли велику відповідальність перед Богом, перед Святою Церквою, перед самим собою, тому що ви сьогодні були учасниками цього святого таїнства, хрещення. Де сьогодні ви вели в хрест це дитя, маленького Олександра, тому що коли я звертався до вас зі словами, чи відрікаєтеся ви сатани всіх діл, всіх служби, всіх гордині його, ви відповідали, що відрікаєтесь. Коли я звертався до вас, чи з'єднуєтеся з Христом, відповідали, з'єднуєтеся, тому що ви самі хрещені, самі з'єднані з Христом, і сьогодні в таїнстві хрещення з'єднали з Христом маленького Олександра. Нехай всемогутній Господь і пречиста Діва Марія, покровителька всієї вселенної, святим омофором це дитя покриває, всякий бід оберігає, а і хресним батькам на многоє і благоліт життя. Многоє літа ми Бога просим, многоє літа дай Боже вам. Многоє літа, многоє літа, щастя і миру на все життя. Многоє літа, многоє літа,
Много я літа, много я сотвори, Господи, много я літа, много я літа. Розбудили, да? Лучше то що? Я тебе зажати, що я не знаю. Ну, так що, заходите чи ні? Чи він може вийти Благословен Бог не знав, то не вісім всіх шавний пам'яті. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, все даже ти очі, Господи наш, і тут саме ти під корисом, ти всяк, і тут саме ти під корисом, ти всяк, і тут саме ти під корисом, ти всяк, і тут саме ти під корисом, очистився, подивився, підкарніше, подивися до своїх цях, підкарніше, не втримав особисті, запишися під свій стайл, і дитягний народний благослови, виростив святим розумів, якою добре ти розумів, бо ти його привів всіх шати на віки віків. Амінь, мерсі, і Духові Твоєму, голови наші спільні перед Господом, тобі, Господи. Господи Боже наш, прийшовши до спасіння війську, призорове Твоєму, і тяне славі і воїн, що сам Бог присвідив Твої Ти. Вийти до святої Твої Собори, церкви до храму слави Твої Слави, і запишись, що жить тоді Господу Христа, помій, знищити тілесно, скоро душа, розпечені 40 днів у нас. Подорожчий віти, що Ти Твій храм присвоїв нам, просвідчився ім'я Твоє, Отця і Сина Святого Духа, мені всіх шанс і на віки віків. Амінь. Господу, помоймо, Господу. Буде на життя послати від твоїм сердечним твоїм отцем, при святим розумів вирішим твоїм духом, нині по всіх шах і на віки віків. Амінь. Мерусі, і духові твоєму, голови наші схилім перед Господом, тобі, Господи. Боже, Отче, цудовиці, чиста і спорохи молодшнішого, твої сьогодні тіло і дівчина, Господи, на Бога нашого, і настає через твоєго волі, та студінь, святого духа, разі спокійні нас людей. Згоди дозмінили Твоїм дітям, так би призначили законів Святому Твоїм спорним сьогодні очищенням, будь вісім законодавцем, до Путя Всього Святого ще принести, я дозволю праві Святого Святого і понести, проростай Святого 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 Святого. Такі крепкі. Такі безкрепкі. Помилуй нас. Все, все, все. Мама, мама. Іди сюди. Стой со мной, стой, стой со мной, стой. Мама. Давайте на полинах перетаски вратами. Так, на полинах. Иди, иди. Ти сюди, я думаю, я вже сюди.